У Дніпрі розшукують розбійника, який поцупив сумку з 4 мільйонами гривень. Зухвалий злочин скоєний у півдні п'ятниці у самому центрі міста. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам, за мить до нападу на парковку біля одного із офісів під'їхав автомобіль «Тойота». Щойно іномарка зупинилася, в її салон вдерся озброєний чоловік, пирснув водію в обличчя з газового балончика, вдарив пасажира пістолетом по голові та забрав у нього сумку із великою сумою готівки. – Далі зухвалець, одягнутий у все чорне, побіг на сусідню вулицю, перестрибнув через паркан і зник у невідомому напрямку. На місці пригоди знімальна група 9 каналу застала автомобіль постраждалого, ручка двері була зі слідами крові. Кров також і на асфальті. Камери відеоспостереження працювали, поліція вже вилучила це відео і долучила до матеріалів кримінального провадження. Попередня кваліфікація – це розбій. Чоловік, якому завдали тілесні ушкодження, від госпіталізації відмовився, в нього розсічена рана голови. І також під час цієї події перепало знімальній групі 9 каналу. Чоловік, який не захотів представитися, агресивно звертався до оператора та журналіста, які працювали на місці. Чоловік без жодних пояснень вимагав припинити зйомку, штовхав оператора, закривав камеру руками, зрештою зачепив апаратуру та частково її пошкодив. Скажіть, хто ви? Чому ви мене виганяєте? Я вас не виганяю. Не чіпайте камеру, будь ласка. Ви техніку щось спортите? Звісно. Ви техніку спортите? Я цим не займаюся. Так а зачем? Я не знаю, що я не спортили техніку. Кошмар. Руки приберіть, будь ласка. Трогайте мене. Ви маєш право трогати.